Слава Боже, для вас помолимось. Царе Небесне, утішителе душі істини, що всюди іси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і зселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом Благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе серця усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Увійшовши Єрихон, Ісус проходив через місто, а був там чоловік Захей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг через народ, бо був малого росту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус там мав проходити тудою. Пройшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Захею, притьмо злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його раду. Всі, бачивши те, заходилися нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». А Захей устав до Господа, промовив: «Господи, ось половину майна свого даю в Боги, а коли чимсь і когось і покривдив, повернув четверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама, син, бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Тут розповідається про Ісуса і про митника Захея. Він був дуже малого росту, був митним, дуже був багатий, і його праця була несправедлива. Але ми бачимо, як він прагнув пізнати Бога. Він, незважаючи не на людей, залізає на сикомор, на дерево, щоб побачити. Які нас є з Богом стосунки? Чи ми граємо якусь перед Богом роль, щоб добре виглядати? Чи може перед собою, чи перед іншими? Бог хоче, щоб ми поставили перед Ним у правді, такі, які ми є, різними недоліками, гріхами різними своїми. Ми бачимо, що у цьому Євангелії відбулася ця зустріч у правді. Найперше тому, що Господь є правдою, і Захей поставив перед ним у правді. Він щиро кається і каже: якщо я когось скривдив, верну четверо, а половину майна дам у Бога. Так само і в нашому житті, якщо ми є правді, стаємо перед Богом, то плоди переміни одразу переходять у наше життя. Задумаємося сьогодні, чи ми стоїмо у правді перед Богом, перед собою, перед іншими, чи ми не граємо якихось ролей. Господь хоче, щоб ми були істинними, правдивими, щоб ми були такими правдивими, як діти. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, щоб я могла стати перед Тобою в правді. Забери всі мої ролі і маски, які в мене є. Допоможи, щоб я могла йти до своїх ближніх щирою правдою, правдивою такою, якою я є, щоб я могла нести Твоє світло до інших. Амінь.